З початку нового 2024 року Збройні сили України завдали ударів російським зенітним комплексам БУК на території Донеччини. Відповідно до опублікованих матеріалів 2 січня, бійці 14-го полку сил спеціальних операцій зняли відео знищення пускової установки 9А310М12 комплексу БУК М12. За вказівкою спецпризначенців, Розвідувальний безпілотник Шарк виявив ціль та надав координати для коригування вогню артилерії. Внаслідок влучання високоточної зброї і вибуху боєкомплекту бойова машина була повністю знищена. Також 1 січня, під час розвідувальних дій на Донецькому напрямку, тактична група Медоїд зі складу 3-го полку сил спеціальних операцій виявила зенітний ракетний комплекс БУК М2. За допомогою розвідувального безпілотника були визначені пускова установка, пускозаряджальна машина і радіолокаційна станція 9 С-36, що входять до складу комплексу. За допомогою ракетного комплексу, вогонь був націлений на цілі, включаючи радіолокаційну станцію. Імовірно, використовувався ракетний комплекс Химас.